Я выбежал, ну уже горело, крыло тут под капота, дым, короче, огонь, ну большой, потому что, наверное, что-то подливали, но оно плюс еще пластик уже занялся. Свій автомобіль у вогні з вікна квартири Іван побачив уже, коли біля нього метушилися пожежні. Виявляється, рятувальників викликала жінка, яка вийшла на пробіжку. Ще не було навіть 6-ї ранку. А для вогнеборців це був вже другий виклик з початку доби. Перше повідомлення нам надійшло близько 4:08 про те, що по вулиці Олександра Блідного виникла пожежа в автомобілі. Рятувальники за лічені хвилини вже близько 4:26 було пожежу повністю ліквідовано. Відстань між підпаленими автомобілями – якісь сотні метрів. Можна було припустити, що це якась прикра випадковість, якби декілька тижнів тому у цьому ж районі за одну ніч не згоріло аж 6 машин. Схоже, загадковий палій знову вийшов на своє полум'яне полювання. Подвір'я дитячої лікарні, здається, стало улюбленим місцем для невідомого піромана. Цієї ночі ось на цьому місці він підпалив легковик. А два тижні тому так само вночі тут горів інший автомобіль мами, яка терміново привезла дитину до лікарні. Тоді машина вигоріла вщент. В обох випадках, як і попереднього разу, спочатку загорілося колесо, а потім вогонь перекинувся на моторний відсік. Возможно, колесо само лопнуло, но такие, как будто как надрез был. И туда линули, либо він облил, и потом его подпалил, чтобы оно возгорание, но, соответственно, что от воздуха больше было там. Машина Івана стояла біля під'їзду. Претензій від сусідів чоловік ніколи не вислуховував, тому не сумнівається, що це справа рук нездорової людини. У поліції ж поки що на слід винуватця не вийшли і вже навіть обіцяють винагороду за допомогу слідству. Зараз поліція обіцяє винагороду у розмірі 10 тисяч гривень за інформацію про дану подію або осіб, причетних до підпалів. Якщо ж патологічного піромана таки розшукають, за умисне пошкодження чужого майна йому загрожує до 10 років тюрми. Поки ж у мікрорайоні посилено патрулюватимуть поліцейські, а постраждалі автовласники помалу ремонтуватимуть залізних огорільців за свій рахунок.